Дірявий дах, золота стеля, грибок на стінах. У таких умовах у селі Ісаєва на Одещині працює аграрний ліцей. Будівлі вже понад 100 років, однак грошей на капремонт пам'ятки архітектури досі не знайшлося. Ні в обласному, ні в державному бюджетах. Подробиці далі. Це в нас кабінет української мови та літератури, але тут колись були в пана спальня дитяча. Директор аграрного ліцею Сергій Саєнко проводить екскурсію. Вікна, плитка на підлозі, ліпнина на стінах, каналізація – усе це дісталося навчальному закладу у спадок від колишніх власників палацу родини Курісів. Сімейство емігрувало після революції на початку 20-го століття. Відтоді в їхньому маєтку розміщуються навчальні заклади. Знаходилася трудова школа з 24-го по 29-й рік і навіть філія Одеського інституту народної освіти. Пізніше аграрний технікум, ветеринарний технікум і зараз професійний аграрний ліцей. Востаннє капремонт будівлі робили понад 30 років тому. В найгіршому стані дах. Він давно протікає. На ремонт покрівлі треба більш як мільйон гривень. У ліцею таких грошей немає, а допомогти поки що ніхто не зголосився. Така байдужість до цієї пам'ятки вже, я так спостерігаю, вона більше 10 років. Тобто держава не вважає, що це якась історична пам'ятка, тому я думаю, що тільки за рахунок місцевої влади та ентузіастів і спонсорів можна підтримувати цей об'єкт. Звичайно, ми будемо включати цей ліцей в план. Да, у нас є такий план субвенцій соціально-економічного розвитку і за допомогою цих субвенцій будемо допомагати. Площа даху складає десь 1950 квадратних метрів, це дуже велика площа. Основна особливість і важкість цієї справи – те, що дуже високі, саме споруда дуже висока і різнопланова криша, як ви бачите, що різні конфігурації має криша. Тут треба дійсно фахівці, які зможуть і безпечно, і якісно зробити цю роботу. Директор побоюється, що дах обвалиться і дощі остаточно зіпсують будівлю ліцею. Одещина ж може втратити пам'ятку архітектури минулого століття. Колишній палац мало не єдине, що приваблює в ці краї туристів. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область.